встановлюється перший, будуть... Відтепер ФОПи та інший бізнес платитимуть за тарифи менше. В порівнянні з минулим роком ціна за одну гігакалорію знизилась на 37%. Фізичні особи, підприємці, бізнес, які так само є абонентами теплоенергії, у них укладені договори, у порівнянні із застосованим тарифом, який був в минулому році, в нас відбулося також зниження. Вартість гігакалорії теплової енергії знижена з 8526 гривень до 5347 гривень. Пов'язано це зі зняттям мораторію про підвищення тарифів для бізнесу. Відтак, основні теплопостачальні підприємства розрахували новий економічно обґрунтований тариф. Після перевірки поданих розрахунків у Рівненській міській раді прийняли рішення знизити оплату. Вони подали свої розрахунки, там були визначені цифри. Ми їх проаналізували і знизили ці розрахунки на 40, понад на 40 мільйонів. Це в загальному знизило вартість гігакалорії в середньому від 141 до 174 гривень, в залежності від різних груп споживачів. Для населення ж ця ціна не зміниться, адже президент Володимир Зеленський підписав закон, який вводить мораторій на підвищення комунальних тарифів на час воєнного стану та на півроку після його завершення. Завдяки мораторію населення має реально набагато нижчу від її собівартості, чи це була б газова генерація, чи твердопаливна генерація, набагато нижчі по собівартості гігакалорії, тобто 1913 гривень. Представники теплопостачальних компаній кажуть, попри низьку ціну за тепло, люди продовжують нарощувати борги. Вартість гігакалорії для категорії населення залишається незмінною. Василівчани боргують нам за надані послуги, тому, користуючись нагодою, звертаюся вкотре сплачувати за отриману послугу. Від того залежить наша спроможність розраховуватися за енергоносії перед нашими кредиторами. Нагадаємо, 17 жовтня у Рівному розпочався опалювальний сезон. Наразі всі твердопаливні і газові котельні працюють з дотриманням встановленого температурного режиму. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.